Позмагатися за головні трофеї цього престижного турніру серед молоді 1998-2000 років народження приїхало близько 150 спортсменів з 19 областей України. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби та школи вищої спортивної майстерності Олег Дикий, який виступав у вазі до 55 кілограмів, виявився у своїй віковій категорії єдиним представником з Тернопільщини. Хлопець повернувся додому з перемогою. На даний момент це для мене були самі важні змагання, тому що це я перший рік боровся по молоді. До того я боровся по кадетах і старався підійти до них як найважніші для мене змагання. Це самі найвищий рівень. Підійшов до них добре, серйозно поставився до них і ось результат. Сутичка на спортивному килимі проходила динамічно, з постійними переміщеннями та наступальними діями. Уже всередині першого періоду, знайшовши слабке місце у діях суперника та вміло цим скориставшись, наш спортсмен здобув 4 бали, які у підсумку вирішили долю цього фінального поєдинку. До того раніше зустрічались на тренувальних зборах. Тут так сталося, що ми з ним попали разом в фіналі, брали за перше місце. Він непоганий, мені здається, якщо він вже дійшов до фіналу, він не може бути слабеньким. А знайшов 4 бали, прочувствував, значить він десь помилився, а я його злапав на цій помилці. Ця перемога, як зазначив тренер юного спортсмена, дозволила виконати норматив кандидата майстри спорту, а також відкрила шлях до виступів за молодіжну збірну команду України. Олег у нас перший раз боровся по молоді, він боровся по кадетам, він був третій на Україні по кадетам і другий був срібний призер України по кадетам. І він перейшов на молоді, це перша його Україна. Дуже гарно провів змагання, дуже зібрано, підійшов до них. Так само з вагою він підійшов гонкою веса, добре встановився після неї і боровся 4 схватки. В кожній схватці зробив 4 бальні дію, і в кожній схватці різну. Так що суперники не могли до чого знати, що їм буде робити. В кожній схватці зробив щось інакше. Перемога. Поки тут він був перший. Так як і по боротьбі, і по всьому він... Отак, іменно перший. Він показав, що він сильніший на цих змаганнях. Підготовка вихованців на різних етапах та якість навчально-тренувального процесу залежить від кваліфікації та майстерності тренерів-викладачів. У свою чергу, їх високий професійний рівень дає нині позитивні результати, зазначає керівник спортивного закладу Тернополя. Перш за все, це робота колективу. Так. У нас тренера, які націлені і направлені на роботу, на дітей. Дитина цього хоче, як сказав Володимир Володимирович, каже, мені приємно з ним працювати, тому що він хоче цього. Бо багато дітей просто ходять до нас на заняття, а от хотіти боротися, треба знайти ту дитину, ту ізюмінку, то зерно, з якого можна потім дещо зліпити. Олег якраз відноситься до тих спортсменів, які хочуть чогось. Тому воно в нього десь Бог виходить. І це перша така, він у нас був 2 рази призером України по кадетам. Цього року і в 16-му році, а я вже по юніорам, це в нього перша така медаль, думаю, що з цього піде трамплін далі, ми боротися. Юрій Луговий, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.